Перший день серпня стартували змагання з пляжного волейболу «Кубок міського голови 2023». За головну нагороду змагатимуться більше 50 команд усіх вікових категорій. Розпочали юнаки до 18 років. Я фанат волейболу, люблю. Я завжди за змагання. Не люблю сидіти вдома. Батько привів на волейбол, походили, понравилося. І пішли далі грати вже. Тренувалися, їздили на Україну. Змагання започаткували за сприяння Луцької міської ради і департаменту молоді та спорту. Така погода сприяє завжди тому, щоб діти займалися. І сьогодні, оскільки канікулярний період, це чудовий момент, щоб наша молодь, наші люди поважного віку, тому що і ветерани будуть грати, мали можливість активного дозвілля, мали можливість продемонструвати те, наскільки сьогодні важливо бути сильними в будь-якому віці. Я, звертаючись до хлопців, сьогодні говорив, що кожен з вас – це є фактично майбутній захисник України. І в цей непростий час, дякуючи Збройним силам, ми маємо розуміти, що кожен з нас має мати фізичну підготовку, яка дозволить нам відстоювати честь, гідність і незалежність нашої землі. Ігри проходитимуть у Центральному парку культури та відпочинку імені Лесі Українки на території пляжу річки Стир. А організаторам дуже дякую за шанс зіграти, шанс позмагатися з сильними супротивниками, шанс стати кращим в якійсь мірі. Кожна перемога, кожна поразка робить тебе сильнішим. Змагання з пляжного волейболу «Кубок міського голови 2023» триватимуть майже місяць. По завершенню Луцький міський голова Ігор Поліщук вручатиме призи та цінні подарунки усім учасникам. Фінальні ігри відбудуться напередодні Дня Незалежності України.